Вилучити два авіалайнери в компанії Air Onyx через прострочені платежі має намір міжнародна лізингова фінансова корпорація. Про це повідомляє чеський авіаційний портал. За інформацією видання, це може бути пов'язано з ратифікацією Україною Кейптаунської конвенції. За документом, власник має право повернути віддане у лізинг у випадку прострочення платежів. Авіакомпанія ж наразі продовжує експлуатувати обидва Боїнги. Раніше Air Onyx повідомляла, що планує поповнити авіапарк ще одним середньомагістральним літаком. Нині вона має 4 Боїнги 737.